Hello dear students! My name is Andriy Vakulenko. I'm your Ukrainian teacher. Today I will tell you a fairy tales. Я вам казки. Буквально казки на I don't know what time is it in your country now, but now here in Kyiv it is night. And I would like to tell you fairy tales in Ukrainian language. There will be a lot of authentic Ukrainian words which you can write down and also there will be a translation. So, make some tea, get yourself cozy, and we will begin. Ми починаємо. The first fairy tale. От що означає бути там, де треба. That's what it means to be where you need to be. От що означає бути там, де треба. Українська народна казка: Жив собі на краю села один сім'янин. Хоч і був добрим господарем. Але любив випити з кумом чарку другу та на біду частенько. Була у нього донька на виданні. Як то часто буває, батько не пускав її на вечорниці? And what about you? Чи часто пускав вас батько на вечорниці? <laughs> Write down in the comments. От і цього разу. Батька довго не було від кума, і дочка вирішила піти до подруг. Вийти на вулицю, щоб ніхто не бачив, можна було тільки через старий хлів, в якому тримали свиней. Але тільки донька увійшла туди, як з других дверей показався батько. Побачивши батька. Дочка швидко заховалася на оборі у свині. Ну, що поробляєш, Люба? спитав чоловік у свині, будучи на підпитку. Дочка подумала, що її викрито, і з того переляку відповіла: Сидю, в батька мурашки по шкірі пішли і коси дибом стали. Він прибіг до хати. І розказав жінці, що їх свиня вміє говорити. Жінка підняла чоловіка наглум. Чоловік довго не міг отямитися, а все частіше ходив до хліва та пробував говорити з свинею. Але крім рохкання, у відповідь нічого не чув. Незабаром він і зовсім кинув пити. А пізніше дочка розповіла матері про пригоду в хліві. Разом вони довго сміялися, але батькові про те нічого не сказали от що означає бути там, де треба. And that's what it means to be where you need to be. I think we can say that this story, this fairy tale, has a happy ending. У цієї казки є щасливе закінчення. Because someone stopped drinking, yeah? And the second one, the second fairy tale. І друга казка. I would call this fairy tale The Man Who Was Being Teased. Пан над яким покепкували. Кепкувати. It's funny Ukrainian word. Try to pronounce it. Кепкувати. Я кепкую. Ти кепкуєш. Вона кепкує. Вони кепкують. Ми кепкуємо. Ви кепкуєте. <laughs> the beginning of this word it's like English cap, yeah, on the head, cap. But it has a different meaning. Окей, okay, Українська народна казка. Було це одного літнього дня. Жала молода селянка жито край дороги. От їде пан. Захотів він покепкувати з дівчини. І, не привітавшись, запитує. Що це за деревня? Що це за дерева? Оце дуб, ото граб, а там береза. А тобі чого треба? Та я тебе не це питаю. Я тебе не це питаю. А що? Я хочу знати, що це за село? Що це за село? А, що то за цвіло? А то не кидимова гречка. Та горпинені соняшники по бараболі. Я ж тебе не це питаю. А що? Скажи мені, кого ви в селі слухаєте? О, та у нас в селі є один хлопець. Ото як вийде він у свято на вулицю, та як стане на супілці грати, то і старі, і малі, і молоді. Все село його слухає. Та я ж тебе не це питаю. Скажи мені, хто у вас в селі найстарший? А знаєте, є у нас в селі баба Терпелиха, то їй уже від трійці 99 рік пішов, ото вона у нашому селі найстарша. Нічого іншого не залишалося панові, як їхати далі, так нічого і не дізнавшись. Хотів пан над дівчиною покепкувати. Та сталося так, що покепкували над ним. I wish that you would be less teased like this, gentlemen. And even if so, that it would be not offensive, but humorous. Hope you enjoy to listen to this fairy tales. Сподіваюсь, вам сподобалось слухати ці казки. What is your favorite fairy tale? Write down in the comments. I would like to know. If you would like, you can support my channel. And I'm thankful for those who are supporting my channel already. Please keep praying for Ukraine. I wish you the best. See you soon. Скоро побачимось.